Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 30 квітня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Співпраця із поліцією. В Ужгороді відбувся семінар-тренінг для полісменів. Гуцульська Пасха. У Білині, що на Рахівщині, відзначили День села. Футзальний турнір. На змагання до Мукачева приїхало чимало спортсменів. Свято музики. Концерт від Мукачевської хорової школи. 30 квітня завершується антитерористична операція і набуває чинності розпорядження про особливий порядок на Донбасі. Один із волонтерів опублікував у Фейсбук перелік населених пунктів Донецької та Луганської областей, що входять до зони бойових дій, відповідно до нових правил у зв'язку із початком проведення операції об'єднаних сил. Зараз ви бачите їх на екрані. Раніше в Міноборони повідомляли, що районом бойових дій вважається район, охоплений бойовими діями уздовж лінії зіткнення, де підрозділи Збройних сил України, інших військових формувань та правоохоронних органів виконують бойові завдання із недопущення прориву противника вглиб території держави. Однак конкретні населені пункти не називалися. За словами керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей генерала-лейтенанта Михайла Забродського, закінчується АТО, але не завершується війна на сході України. Батьківщина здобула перемогу на місцевих виборах в об'єднаних територіальних громадах, які відбулись 29 квітня з результатом у 35,4%. Про це заявила Юлія Тимошенко. У регіональному розрізі результати виборів свідчать, що Батьківщина перемогла у 11 областях України із 17, де проводилися вибори. Найближчий конкурент, президентський БПП «Солідарність», лише у трьох. Результати виборів до ОТГ, які є останніми великими місцевими виборами перед президентськими та парламентськими – у 2019 році, на переконання лідера партії Юлії Тимошенко, є найправдивішою соціологією. Майже 5 тисяч громадян скористалися безвізом за практично рік його дії. Зазначається, що спочатку був великий ажіотаж, але він поступово зменшувався. У перші місяці дії безвізу в середньому прикордонники оформляли до 80 тисяч українців за місяць. У листопаді минулого року цей показник становив 32,5 тисячі осіб. А вже із початку квітня цього року – близько 26 тисяч громадян України. Загалом до країн Європейського Союзу подорожувало більше 17,5 мільйонів громадян. Із них більше 4 мільйонів за біометричними паспортами, а 490 тисяч громадян України скористалися безвізом, більшість із яких обрали авіаційні пункти пропуску. Найменша кількість громадян обирає подорожі морем. Найчастіше наші співвітчизники обирали маршрут через українсько-польський кордон, а найрідше через пункти пропуску, що на кордоні зі Словаччиною. ДТП у Хусті. Зіткнулися Hyundai та два мотоцикли. Аварія сталася 29 квітня. За інформацією слідчих, водій Hyundai рухався по вулиці Івана Франка у напрямку центра Хуста, коли почав перетинати зустрічну смугу, не надав перевагу у зустрічному русі. Так він скоїв зіткнення з мотоциклом марки Honda. Унаслідок ДТП пасажирка мотоциклу, жителька Ужгорода 1986 року народження, від отриманих травм загинула. Водій двоколісного транспорту із діагнозом політравми шпиталізований до реанімації емоційного відділення. Пасажирка автомобіля, а також дівчинка 2013 року народження отримали ушкодження. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. І знову про ДТП. На Тячівщині у селі Добрянське ВАЗ-2109 заїхав металеву огорожу. Водій в реанімації. Поліцейські встановили, що 20-річний кермувальник автівки, житель селища Тересва, рухаючись у напрямку центра села Добрянське, не впорався із керуванням та в'їхав у огорожу. Унаслідок аварії травму отримав кермувальник та його 25-річний пасажир. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Завершую блок повідомлень про автопригоди на Закарпатті новиною про те, що п'яний водій на Range Rover протаранив Mercedes та Mitsubishi, які були припарковані обабіч магазину у селі Стеблівка, що на Хущині. За попередню інформацію поліцейських, кермувальник Range Rover і справді був у стані алкогольного сп'яніння. Упродовж 3 днів в Ужгороді проходив семінар-тренінг для представників патрульної поліції під назвою «Community Policing». Мета заходу – взаємодії поліції з населенням на засадах партнерства. Спікерами тренінгу виступали правоохоронці із Канади та Великої Британії. Вони ділилися досвідом із українськими поліцейськими. Детальніше про захід – мої колеги далі.
В Ужгороді впродовж 3 днів патрульні із 7 областей України мали нагоду пізнати основні принципи взаємодії поліції з населенням. Цей тренінг направлений на те, щоб інспектори зі зв'язків з громадськістю або начальники відділів розуміли важливість того, що патрульна поліція є дійсно відкритою структурою, яка готова до співпраці, яка залучає до своєї діяльності як громадські організації, так і інші підрозділи національної поліції, місцеву владу, громадських активістів. Тренінг відбувається завдяки консультативній місії ЄС, а також канадської поліцейської місії в Україні. Їх представники виступають спікерами та намагаються передати європейський досвід взаємодії поліції з громадянами. Програма тренінгу під назвою «Community Policing» передбачає не тільки навчальний процес, але й представлення результатів від взаємодії з населенням на засадах партнерства. Програма, за якою ми ведемо тренінг, поставлена в основу європейської практики та направлена як на розвиток тренерських навичок офіцерів поліції, так вона дає загальне розуміння теорії та практики взаємодії поліції з населенням. Крім цього, у нас є програми щодо роботи з насильством у родинах, а також тренінгові програми для керівників середньої та вищої ланки поліції. Учасниками тренінгу стали по 2 представників патрульної поліції. Крім Закарпатської, на навчання також приїхали і поліцейські із 6 областей. Пройшовши курс, вони передаватимуть отримані знання колегам у своїх управліннях. Ці знання, цей досвід, який вони отримали протягом цих 3 днів, буде найближчим часом реалізований і впроваджений на території Закарпаття. У підсумку кожен учасник отримав відповідний сертифікат про закінчення тренінгу. За даними синоптиків, 30 квітня та 1 травня в Україні переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє прес-служба ДСНС із посиланням на Укргідрометеоцентр. Співробітники закликають громадян не провокувати пожежі у природних екосистемах під час травневих свят. Враховуючи кількість вихідних та сприятливу погоду для відвідування лісу, ризик виникнення загорянь збільшується у рази. На кордоні з Угорщиною виявили майже 5 тисяч пачок сигарет. За словами прикордонників, за 200 метрів від держрубежу вони помітили чоловіків, які несли пакунки. Військовослужбовці вимагали зупинитись, та контрабандисти покидали контрабанду і зникли у невідомому напрямку. Заборонений тютюн доставили у відділ прикордонної служби вилок та згодом їх передадуть співробітникам ДФС. Далі знову про контрабанду. Через приховані сигарети в українця вилучили БМВ. Громадянин України прямував до Берліна. Заборонений тютюн він приховував у конструктивних порожнинах автомобіля. Унаслідок цього, за протоколом про порушення митних правил, сигарети вартістю понад 33 тисячі гривень та автомобіль вартістю понад 153 тисячі гривень вилучили, повідомили у ДФС у Закарпатській області. У Хусті активно готуються до святкування дня народження міста. Програма обіцяє бути насиченою різноманітними заходами, які стартують вже з наступного тижня. Обговорення запланованого дійства триває, усі організаційні моменти практично владнали. Більше про це Вікторія Василинець далі. У 2 неділю травня Хусту виповниться 928 років. Тут до цього дня готуються заздалегідь. Найперше, що організатори намагаються зробити – врахувати всі аспекти та ключові моменти проведення подібних заходів. Це 3-й оргкомітет по святкуванню Дня міста. 12-13 травня у нас були 2 надзвичайно великі події. 12-го – чемпіонат світу стронгсменів. І 13-го числа веселка над Тисою. Серед учасників організаційного комітету – пожежники, поліцейські і працівники швидкої, аби забезпечити порядок та безпеку на святкуваннях. А також представники комунальних служб, освітяни і працівники культури, що безпосередньо організують розважальну програму. Основною питання було це перекриття центральної частини міста, перекриття від транспорту, тому що свято є святом, але життя міста повинно тривати. Поки що біля вулиці Пушкіна, це район поліклініки, вулиця Горького, це біля Карітасу, і біля 60-ї аптеки, це вулиця Карпатської України. Задовго до святкового вікенду 12-13 травня у рамках Дня міста відбудеться ряд різноманітних заходів. А це – спектаклі та вистави у обласному театрі, тематичні виставки у міській картинній галереї, інтелектуальні ігри, спортивні змагання. Крім того, проведуть тут і традиційний чемпіонат Закарпаття зі спортивних танців «Хуста літ 2018» і щорічний міжнародний фестиваль для людей з обмеженими можливостями «Долина нарцисів 2018». Родзинка цьогорічних святкувань – чемпіонат світу зі стронгмену та 12-й по рахунку міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою».
Цими днями у селі Біленщ, що на Рахівщині, відзначали День села. Третій рік поспіль в його рамках проводять і фестиваль «Гуцульська Пасха». Різноманіття гуцульської вишивки, кухні, народних інструментів та виступи зірок української естради не залишили байдужими нікого із гостей. Розпочалося свято із традиційної святкової ходи. Жителів Білена привітали керівники району, голови багатьох сіл і селищ Рахівщини. Підтримав проведення свята і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені жителів села нагородили за внесок у розвиток населеного пункту. Не залишилися без нагород також учасники бойових дій та АТО. Розважали присутніх колективи та учасники художньої самодіяльності були там. І ми, тому подробиці уже за мить. Народне гуляння у справжніх гуцульських традиціях – ось що чи не найбільше приваблює туристів із усіх куточків нашої країни. У Білені, що на Рахівщині, на гуцульську Пасху зібралося чимало гостей. Усі, як один кажуть, закарпатські святкування найатмосферніші. Уже третій рік поспіль у Білені гуляють на святі гуцульської Пасхи. Туристи тішаться, а місцеві жителі кажуть, закарпатські народні гуляння приваблюють усе більше гостей. Господь нам дарував і прекрасну погоду. Гостів цього року ми нараховуємо у 5 разів більше. Справжню гуцульську Пасху представили на експозиції у місцевому будинку культури. Рум'яна пухка з візерунками та практично з усіх населених пунктів Рахівщини. Всі населені пункти знесли пасочки, бо в кожному населеному пункті є своя Пасха. Так, в одній газдині одна виходить Пасха, в другій газдині друга Пасха виходить. Люди кажуть, їм цікаво, бо традиції святкування Пасхи на Закарпатті суттєво відрізняються від тих, що в інших регіонах країни. До того ж, так як у нас, ніде не вміють веселитись. Дуже подобається, дуже гарно. Гарно, подобається все. Етнічно, гарно, народно і сердечно. Чудово, взагалі, можна сказати. Гарно, що зробили таке свято для нас. Дуже сподобається. Цікаво, насичено. Програма цікава і для діток, і для дорослих. Дуже гарний захід. Молодь віддихає, святковий настрій. Затишно, приємно. До нас приїжджають дуже багато туристів і приваблюють усіх. Це взагалі розгар. Люди задоволені. Задоволені цим, це все народне. Враження просто такі нереальні, відчути таку етнічну, духовну атмосферу, яка тут відбувається саме цього регіону. Я тут насправді вперше, так як я не місцева, я приїхала сюди в гості зі своєю подругою. Просто чудово, чудово, чудово. А далі були розваги. Запальні ритми не залишали байдужими нікого. Люди відпочивали та насолоджувалися гулянням у гуцульських звичаях. Свято пройшло за підтримки місцевих органів влади, підприємців та народного депутата України Василя Петьовки. У Мукачеві у футзальному турнірі змагалися юні спортсмени із кількох областей країни. Кубок відбувся з нагоди 12-ї річниці функціонування дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Були на змаганнях і ми, тому вже готові ділитися подробицями. У Мукачеві відбувся футзальний дитячо-юнацький турнір. Кубок дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай-2018». Для юнаків, як і для самого тренера, цей захід є особливим, оскільки саме в цей день вони святкують 12-ту річницю із дня створення футбольної школи. Приїхали команди із 6 областей України. Це Донецька область, Луганська, Волинська, Вінницька, Львівська, ну і наша Закарпатська область. Загалом в турнірі беруть участь 17 команд. Всі дітки отримають нагороди, грамоти, призи отримають кращих у своїх номінаціях, кубки, звичайно. Загалом у турнірі взяло участь близько 170 юнаків. Всі вони із захопленням показували свої навички та вміння на ігровому полі. Командою приїхали перший раз на турнір. Запросив оце отець Олександр нас, приїжджали вони до Львова, ми грали товариську гру і запросили нас на турнір. З радістю погодилися, приїхали. Надіємося показати достойний футбол і в першу чергу хлопці мають награтися, відпочити. Самі ж діти кажуть, сам турнір – чудова можливість не тільки позмагатися, але й знайти нові знайомства. Моя команда теж буде настроюватися лише на перемогу і більше на нічого. І так же само і я. Ми дуже чекали і очікували цієї неймовірної події, як 12-та річниця футбольної школи «Синай». Є з зони АТО деякі з ближчих областей до Мукачева.
Частими гостями на Закарпаття вже стали і діти з зони АТО. Організовують для них такі спортивні поїздки волонтери із столиці. Привезли сюди чотири команди, по дві в кожній віковій категорії, тобто і маленькі, і великі. І команди є з Лисичанську, це Луганська область, і з Донецької області Мар'їнка-Красногорівка. До речі, Мар'їнка-Красногорівка – це ті самі населені пункти, де діти, і саме оці діти, вони живуть під обстрілами, які і ніколи не припинялися, не припинюються зараз. Тобто ці діти тренуються буквально в таких умовах, що в них над головою пролітають там снаряди. Діти від таких візитів на Закарпатті в захваті. Вони сказали, що вони не дуже розуміють, що вони знаходяться в Україні, бо така різниця між містами, ну це не дивно, бо там такі більш промислові регіони, там більше заводів, шахт, там степ. А тут вони, коли ми їхали з ними поїздом, ми їхали тунелями і побачили гори, вони всі з телефонами знімають, тут же відсилають батькам, що вони ніколи не бачили такої краси. Гравці кажуть, що для них конкуренція існує тільки на ігровому полі. Поза межами вже встигли стати один для одного хорошими товаришами. Дуже хороший турнір, дуже сильні команди. У нас зараз грає молодша команда, ми за них боліємо дуже сильно. Чекаю перемог, але не знаю, що вийде. У нас зараз бойові дії. Проходять по нашій лінії. У нас не завжди виходить з тренуваннями. Тобто батьки то відпускають на тренування, то не відпускають. Тобто з підготовки у нас поганувато трішки. Тому команда, ми завжди їх настраюємо на гарну гру, щоб вони добре тренувалися, з гарним настроєм виходили. Зі слів футболістів, для кожного із них у будь-якій грі та у будь-якому турнірі головна не перемога, а участь. На завершення, кажуть, охоче приїздитимуть на подібні заходи і надалі. В атріумі будівлі Закарпатської ОДА свою творчість закарпатцям презентувала Ірина Третяк. Талановита і оригінальна сучасна українська художниця. До Ужгорода мисткиня привезе виставку «Арт-гранат». Роботи, які вона вперше представила, бачили мої колеги, тому далі детальніше. Веселі картини, незвичайні. Я зразу зрозуміла, що людина вкладала глибокий зміст у картини, не просто вона намалювала їх, там пташечки, рибки. Кольорові емоції переповнювали всіх, хто завітав на виставку Ірини Третяк. Кілька десятків робіт екстравагантна українська художниця присвятила саме Закарпаттю. Мені хотілося дуже присвятити цю виставку дітям. Даже не могу объяснить, почему. Это был такой мой позыв, это было мое искреннее желание. Эти картины я впервые, так как идея выставки этой родилась у меня в Ужгороде, и я посчитала правильным ее представить сначала ужгородцам. Так что кроме ужгородцев из Закарпаття пока никто их не видел. Хол обласної адміністрації поринув у кольори. На картинах майстриня зобразила тварин. Найяскравіші барви художниця використала у звичній для неї техніці об'ємного живопису маслом. Поціновувачі мистецтва кажуть, це картини, які не тільки хочеться бачити, а й відчути на дотик. Я подивилася до того, як тут з'явилося багато людей, і, чесно кажучи, навіть не змогла визначити, яка мені найбільше подобається. Бо дуже красиво, дуже неординарно, як для адміністративної споруди. Тут багато проходить мистецьких заходів, але цей, скажімо, найпозитивніший, я б сказала так. Цікаво послухати тепер про історію створення картини, бо мені цікаво, що надихає на такі кольори. В останнє час мене вдохновляє любов. Любов к житті, любов к дітям, любов... ко всему, к ближним, да, потому что любовь – это то чувство, которое заканчивает войну, да, это то, когда то чувство, благодаря чему рождаются дети, любовь, дети, мені дуже хотілося, щоб це було іменно так. На Закарпаття привезла не тільки ще небачену арт-експозицію, а й подарунок – картину «Сакури». Подарунок Закарпаття. Чому? Я думаю, вона буде в холі і прикрасить хол обласної державної адміністрації. Ви згодні, пане Михайло? Пише пані Ірина з раннього дитинства, з 3 років. Щодо технології каже, об'ємна техніка непроста, тож на створення однієї картини потрібно доволі багато часу і фарби. В колекції робіт художниці є картини, які важать понад 10 кілограм.
Уже традиційне весняне свято музики у Мукачеві провели учасники Мукачевської хорової школи. Як і минулого року, святкове дійство відбувалося у Римо-католицькому катедральному соборі Святого Мартина. Чому обрали саме таке місце для концерту та як усе відбувалося – у сюжеті далі. Днями у Мукачеві відбулося традиційне весняне свято хорової музики. Головними учасниками концерту були вихованці Мукачевської хорової школи. Свято тривало два дні. Першого дня учасники молодшого хору хлопчиків дали концерт духовної музики в Римо-католицькому катедральному соборі Святого Мартина. Керівник хорової школи каже, що це місце обрали не випадково. Дуже гарна атмосфера, яка дійсно сприяє тому, щоб ту духовну музику, яку ми представляємо, донести до кожної людини і, звичайно, разом в такій духовній атмосфері здійснити свою найвищу місію – це піднести молитву до Бога. Саме цей твір улюблений для юного Матвія. Розповідає, чому вирішив займатися співом. Мені подобається співати. Мій брат, мої два брати вже ходили на хор, і я теж. На концерті були представлені пісні не лише зарубіжних композиторів, а й українських. Була цікава музика пізнього романтизму, це італійський композитор Зеліолі, музика барокко, це Бах, ну і корифеї українського хорового мистецтва Артемій Ведель, Дмитро Бортнянський, Олександр Кошиць. Звучали і мої твори в цьому духовному концерті. Глядачам духовна музика сподобалась. Зробили висновок, що саме така музика здатна виховати освічене, культурне та високоморальне покоління. Ми восхищені, тому що чудесний, то прямо чудо. То треба більше по всьому Закарпатті цей хор і взагалі треба, щоб всі люди слухали. Ми бачимо, наскільки людина може збагачуватись духовно за допомогою музичних творів. Це кожного разу приходиш і розумієш, наскільки глибинна музика і торкається струн нашого серця. Наступного дня для закарпатців та гостей краю провели великий гала-концерт. Організатори обіцяють не менш цікаве та ефектне весняне свято хорової музики і наступного року. На цьому у мене все. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі!